Як захиститися від атаки шахедами? Можете короткий такий план дій озвучити? Підвалу, звичайного підвалу під будинком буде досить. Шахед несе вибухівки не більше, ніж 6-дюймовий снаряд, 152 міліметри, там, ну, 155 міліметрів. Да? От, якщо всі заховалися в підвалі, цього досить. Навіть для одноповерхової будівлі, якщо там нормальний такий, ну, там, бетонований підвал. Якщо багатоповерховий будинок, ну, самі розумієте, значить, одним шахедом його не знищить повністю. От, але, ну, якщо прифронтові міста, якщо є загроза, то потрібно все ж таки спускатися до бомбосховища. Я ще хотіла коротко вас, а може навіть не коротко, якщо маєте час, пане Валерію, запитати про український прогрес, тому що стало відомо, що Україна нарощує виробництво ударних безпілотників, які мають велику дальність застосування та потужний вибуховий заряд. Про це Юрій Гнат сьогодні заявляв в багатьох інформаційних джерелах, була ця інформація. Хочу вас запитати, що наразі відомо? Відомо, що цей виріб анонсувався ще з минулого року, причому десь восени почали його анонсувати. Його випускають і все не випустять. І це не питання до пана Ігната. Пан Ігнат жодного відношення до цього не має. Він, як і я, страшенно очікує на ці вироби великій кількості. Це питання до «Укроборонпрому», це питання до... Ну, скажімо так, до державного підприємства «Антонов», яке займається, значить, там відновленням мрії, для того, замість того, щоб розробляти засоби ураження по ворогу. Да? От. І якби ми змогли випустити хоча б, ну, знаєте, можна так, можна випускати ці, спробувати випускати ці шахеди, українські шахеди, назвемо їх так. Бо це те саме призначення. Можна було б спробувати випускати в Україні, але споряджати їх вибухівкою на нашій території небезпечно, бо ворог дізнається і нанесе удар. На нашій території зручно було б десь, спочатку так, спочатку цю фразу, було б вигідніше розмістити виробництво компонентів цих безпілотників десь в найближчих країнах, а в нас проводити крупновузлову збірку. При цьому, оскільки вони випускалися в спокійних умовах, їх можна було б виробляти сотнями і тисячами, на порядок більше, ніж цих іранських шахедів. І розстрілювати в Росії все, що рухається. Ну, хотів... А, і саме в Росії, тому що жодних обмежень на обстріл Росії українською зброєю не існує. І в нас зараз, знаєте, в нас контрнаступ, це, ну добре, там багато називають, хоча це... Чому це контрнаступ, я дотепер не розумію. Чи то ніхто не почитав енциклопедію і не зрозумів різницю між наступом і контрнаступом, да? Дуже раджу журналістам почитати цю статтю. Наступальні дії. Але контрнаступ – то таке. Але якби ми випустили там хоча б кілька тисяч шахедів, то тоді б Росія реально здригнулася б. І почала б мріяти про те, щоб почати переговори. Бо винести їм всі аеродроми, винести всі їм залізничні станції, винести їм будь-яке сполучення, винести їм інфраструктуру. От. І тоді чим їм воювати, розумієте? Голі, босі солдати, без їжі, без палива. І ще із диктатором не при собі. Я хотіла у вас ще уточнити таку річ. Можливо... Я знаю точно, що не можна прописати якусь певну стратегію, тактику російської авіації, їхніх прильотів, ударів. Це всі відбувається хаотично, безпідставно, без пояснень жодних. Але, можливо, у вас проглядається якийсь план наступних дій російських терористів стосовно атак в Україну? Ну, атакувати вони будуть. Вони будуть атакувати до останнього дня війни. І будуть атакувати, якщо ми не закидаємо їх шахедами і нашими ракетами аналогічного призначення, вони і після війни будуть. Підпишуть мирний договір, а чого вартий мирний договір з Росією, всі знають, ще з часів Бісмарка, да? От, значить, вони і після того будуть атакувати. Я кажу, що єдиний спосіб, значить, ну,
ви схочете, щоб я спрогнозував дію російської авіації? Ну, будуть. Масованих нальотів великих не буде. Але нальоти будуть весь час. Будуть весь час шукати слабке місце. Не вдалося поцілити по столиці, будуть по інших містах бити. Будуть бити на сході. Посилимо оборони на сході, вони почнуть стріляти по західних районах, по, так би мовити, комунікаціям доставки зброї, боєприпасів до нас. Посилюють там оборону, будуть знову шукати якусь нішу. От, розумієте, це зараз така сучасна війна, що на фронті не основні бойові дії відбуваються. Основна мета – це знищити інфраструктуру держави. От тоді можна сказати, що вона поставлена на коліна. От. Тому обстріли продовжувалися, продовжуються і будуть продовжуватися. І треба бути, знаєте, психіку свою потрібно до цього підготувати. Що до кінця війни це буде. Знаєте, є з неминучим потрібно змиритися. А це неминуче. Дякую вам за розмову. В нашій студії Валерій Романенко, експерт з авіації, був з нами скайп-зв'язком. Thank you.